Не дивлячись на війну, чимало кропивничан, хоча скромно, проте все-таки планують святкувати Новий рік. Скоро у магазинах почнеться ажіотаж. Тож ми відправились в один з супермаркетів Кропивницького, аби дізнатись, у скільки обійдеться зустріч нового 2023 року. Розраховуватимемо страви на двох людей. До кошику включаємо інгредієнти, які зазвичай фігурують у новорічному меню. М'ясні продукти, овочі, фрукти, хлібобулочні вироби, солодощі, напої та закуски. Починаємо з традиційного новорічного салату олів'є. Картопля обійдеться у 9 гривень за кілограм, цибуля, морква та солоні огірки у 73 гривні. 500 грам недорогої вареної ковбаси обійдеться у 60 гривень. Баночка горошку – 30 гривень, майонез – 34, а яєць візьмемо десяток. Вони нам знадобляться і на інші страви, то ще плюс 60. Всього салат обійдеться у 266 гривень. На ковбасні вироби приблизно рік до року ціни зросли біля 20%. Саме більше, мабуть, здорожчали яйця, це в зв'язку з тим, що скоротилась кількість виробників, тому що там, наскільки ми знаємо, то фабрики зруйновані. Далі рушаємо до м'ясного відділу. Ціни різняться в залежності від виду та частинки, яку плануєте купувати. У порівнянні з минулим роком ціни піднялись на 30%. Ми беремо кілограм балику та 500 грам курячого філе. Усе разом коштує 260 гривень. Холодні закуски, батон, салямі і сир вартуватимуть ще близько 170 гривень. Хлібобулочні вироби виросли на 10%, але вони виросли в листопаді місяці. Весь рік практично виробники тримали ціну для того, щоб стримувати і люди могли якось виживати в цей важкий час. На консервацію, шпроти, оливки та гриби потрібно ще 180 гривень. Фрукти та овочі значно здорожчали через окупацію Херсону. Пара огірків та помідорів обійдеться у 80 гривень. Мандарини коштують в середньому 55 гривень за кілограм. Овочі, фрукти теж зросли імпортного виробництва, тому що раніше вони поставлялись морським шляхом, а зараз в зв'язку з тим, що йде війна, то вони поставляються сухопутним шляхом. На овочі, фрукти місцевого виробництва, українського виробництва, з літа ціни були збільшені в зв'язку з тим, що Херсон був під окупацією і не вистачало тих виробників, які знаходяться в других регіонах. Залишаються у нас солодощі та напої. Коробка шоколадних цукерок на десерт вартуватиме 200 гривень. Сік та вода обійдуться у 45 гривень, а пляшка недорогого шампанського коштуватиме 150 гривень. В результаті мінімальний новорічний стіл на двох осіб обійдеться у 1400 гривень. Марія Матюнькіна, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.